Я прошу своїх колег, депутатів Верховної Ради, дати можливість працювати президії Верховної Ради. Дякуємо. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Значить, залишається для задання. Петро Олексійович. В кишенях нічого нема, бюлетень вкинутий. І серце чисте. Здесь я ще раз хочу подчеркнути, що ми преследували одну ціль. Не кресло отримати собі, ми не ганялись за цим, а ціль головна – об'єднати Україну, створити широку коаліцію і почати створювати ефективну владу. Вважаю, що тим самим ми зможемо давати відповідь суспільству на те, як працює влада, і тим самим сприяти згуртуванню, консолідації суспільства і подоланню того розколу, який штучно нав'язаний українському суспільству впродовж останніх півтора року.